Вкриті вітром слави марунові берети, в них частинка серця, крові і звитяг. Це рядки з маршу, який для 25-ї Січеславської повітряно-десантної бригади написала дніпровська журналістка та поетеса Алла Середіна. Вона римує давно. Деякі її вірші покладені на музику. Проте пісня для військових – перша в її доробку, зізнається авторка. Надто емоційно важка тема, але коли її попросили створити марш десантників, одразу погодилася. Як знайшла проникливі слова, чи довго підбирала ноти і хто записав пісню, Алла Середіна розповіла відкритому. Подивись навколо, ліс, долини, гори. Це моя країна, це моя земля. Ми на захист стали, рідних обіймали, першими рушали штурмові війська. Дніпровська журналістка та поетеса Алла Середіна вірші пише давно. Теми війни донедавна не торкалася. Каже, важко добрати слова, аби передати всі емоції. Але коли зателефонував екс-чоловік і попросив написати марш десантників, одразу погодилися. Сергій з перших днів повномасштабного вторгнення служить в 25-й повітряно-десантній бригаді. Я говорю йому, а що там треба, щоб в тексті було? А він говорить, ну що ти не знаєш, десантники завжди перші. І в нас є марунові берети. Алла творить вночі. Натхнення потребує тиші. Каже, слова народжуються спонтанно. Пише на всьому, що під рукою. Коли аркуша не вистачає, рядки починають переплітатися. Так було і з маршем десантників. Я подивилася, як марширують десантники на параді. Під цей розмір я написала вірш. Спочатку написала перший куплет, а тоді чомусь відложила його. Вроді як не йшов. А тоді Сергій мені зателефонував, каже, ну що там можеш пісня? А я думаю, боже, ну що ж я, він на війні, а я тут не можу вірш написати. Я сіла і зразу два куплета ще дописала, приспів написала. Композицію записали відомі дніпровські музиканти Вадим Кочетков і Антон Шелемба. Кажуть, авторка вклала в неї душу. Пісня вразила їх в серце з перших слів. Вона емоційна і натхненна. Зізнаються, не змінили жодної ноти. Так влучно Алла, в якої ще й музична освіта, підібрала мелодію до маршу. Мені подзвонив аранжувальник Антон Шелемба і запропонував записати пісню. Коли я її почув, вона мені дуже сподобалась. Цього ж дня я подзвонив на студію і цього ж дня ми її записали. Коли я її записував, з кожної фрази у мене йшли мурахи по тілу. Марш десантників передали командуванню 25-ї Січеславської бригади. Військові за композицію подякували, говорить авторка. Але зараз захисники на передовій нищать ворога. Тож поки доля пісні на паузі. Проте Алла Середіна має мрію. Хотілося б, щоб її 25-та бригада заспівала і промарширувала на параді перемоги. За Україну і свою родину, за нашу землю щедру й дорогу. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».